Керівниця гімназії номер 11 Кам'янського Наталія Рева вперше бере участь у конкурсі на кращого керівника навчального закладу України. Жінка каже, місія відповідальна, адже представляє не лише свій навчальний заклад, а й місто. Взагалі велика відповідальність, тому що, як говорять, що директор повинен бути прикладом і не мала права просто морального і перед своїм колективом виступити на низькому рівні, так, і не мала права перед своїми колегами в місті, тому, звісно, відчувала дуже велику відповідальність. Цьогоріч через карантин райони та місцеві відбори проходили у онлайн-форматі. Наталія Рева розповідає, було декілька етапів. Зокрема, керівники розповідали про власний досвід роботи та новаторські ідеї, демонстрували знання нормативно-правової бази та управлінські таланти. Було жеребкування. Під відеоспостереженням веб-камера була направлена з одного боку, ноутбук стояв з іншого боку. Тобто по цілковите відеоспостереження члени журі спостерігали за нами з усіх боків. Ми тягнули тему. Я витягла тему «Педагогічна рада» і було три завдання. Потрібно було прийняти правильне управлінське рішення згідно нормативних документів. Тому за результатами цих трьох випробувань в цій зоні я набрала найбільшу кількість балів і лідируючі позиції дозволили мені пройти в наступний етап. У департаменті гуманітарних питань міськради Кам'янського кажуть, їхні педагоги завжди представляють місто на вищому рівні. Тож сподіваються, що незважаючи на складність випробування, зуміють вибороти перемогу і в обласних колег, а далі вийти на всеукраїнський рівень відбору. Мабуть, Наталі Васильівні допомогло здобути перемогу те, що, знаєте, про гімназію 11-ту є що розказувати. Це школа, яка на рівні місті позиціонується як один із кращих закладів. Ми пишаємося нашою колегою, що їй вдалося посісти в цьому зональному етапі перше місце. Сподіваємося, що далі вона також легко здолає всі випробування на обласному етапі. І знову ж наше місто Кам'янське відзначиться ще й кращими керівниками. В обласному етапі конкурсу змагатимуться 10 конкурсантів. Він має відбутися вже в новому 2021 році. Інна Теренець, Анна Шостак, Максим Олещенко. Open News, телеканал «Відкритий».